Вітаю, 8 година. Час новин на телеканалі «Юа Донбас». Мене звати Аліна Ященко. Внаслідок минулої доби, внаслідок обстрілів, один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. Бойовики 12 разів порушували режим припинення вогню. Двічі це сталося поблизу Новолуганського із забороненою мінськими угодами зброєю, мінометів калібру 82 мм, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Закритий допрем'єрний показ фільму, присвяченого 5-й річниці подій в Іловайську, пройшов у Хмельницькому. Це фільм «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». На великий екран він виходить 29 серпня у День пам'яті героїв Іловайської битви. Саме цю стрічку автори фільмів присвятили загиблим в Іловайську побратимам. Генеральний продюсер та співавтор сценарію фільму Тарас Костянчук. Не стільки про події Іловайського котла, які самі по собі жахливі, але про те, як люди рятували тих, кого вони ще до того називали укрофашистами, і проти кого виходили на мітинги, а потім вони просто цих солдатів не дали нам померти, власне кажучи, ризикуючи своїм життям. І історія того, як нам вдалося потім таки по підробних документах через блокпости вибратися. У двогодинній картині, каже Тарас Костянчук, йдеться про загиблих в Іловайську реальних героїв. Показана сцена виходу бійців скрізь так званий «зелений коридор». Сценарій написаний за розповідями бійців, учасників батальйону «Донбас». Фільм знятий за гроші меценатів, його вартість близько 30 мільйонів гривень. Знімали по всій країні, були десятки локацій. Фільм знімався по всій Україні, починаючи від Щастя Чернігівської області під Російською Федерацією, де був залізничний вузол. Нам надали можливість там знімати бої, які відбулись в Іловайську, це теж залізничний вузол, і там ми це відтворили. І закінчуючи Донецькою областю, Маріуполь, там, полігон під Маріуполем. Від моєї роботи, від роботи знімальної групи залежить то, як взагалі люди будуть сприймати і пам'ятати те, що відбулося в 2014 році в Іловайську. Власне, ця відповідальність, вона нас, ну, з одного боку, підштовхувала зробити якісне кіно, кіно цікаве, щоб, ну, глядачу воно сподобалось. І до погоди. Сьогодні на Донеччині синоптики прогнозують ясний день без опадів. Вдень повітря прогріється до 26 градусів. На Луганщині на небі не буде жодної хмаринки, вдень плюс 27. На цьому в мене все. Більше інформації на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нашою редакцією за номером на екрані. Я бажаю вам наснаги впродовж цього робочого тижня. Зустрінемося за півгодини.